Дуже рад виклику своєму дебютному в національну збірну. Для мене це велика честь і гордість представляти нашу Україну, представляти цю емблему. В цей час так точно, тому я дуже радий бути тут. Очікую, як і всі, позитивного результату в цих двох матчах. Як показує досвід в футболі, не завжди перемагають фаворити, тому ми будемо вірити в себе і будемо вірити для нас в позитивний результат.